На передові позиції з Олександрії відправили систему інтернет-зв'язку Starlink. Замовлення вимагало термінового виконання. Тож волонтери не очікували, поки зберуть необхідну суму та придбали обладнання в борг. І вже відправили його військовому підрозділу, що боронить Бахмут. Там зв'язком дуже погано, а зв'язок – це все, це життя, це зв'язок між підрозділами, це зв'язок з медиками при евакуації, тобто це все. Ми об'явили збір, збираємо кошти. На сьогоднішній момент цей Starlink ми взяли на хрестик, він коштує 28 тисяч, 15 тисяч вже зібрано, нам залишилося дозбирати 13 тисяч. Працюємо на упередження, відправляємо Starlink сьогодні на передову, а гроші залишаються за волонтерами. Цей борг